Оце такий перший врожай білої акації на прищепі у 2021 році. Ну, а дата запису відео 16 вересня 2023 року. От. В прошлому році була сигналка дуже маленька. Ну, а це такий перший врожай. Кущ корелловласний, столовий. Гергель не пам'ятає вже який. Ну, тут 4 рукава. І ще на цьому кущі при щепленні такі форми винограду, як торнадо селекції Калугіна і беніто селекції Бурдака. В общем, кущ нагружений гарно. Ну, а ось такі ягоди білої акації. Бачите, 15 грам, 13 грам. От, чудова ягода. Далі буде дегустація. От, не перемикайтесь. Відчувається легкий такий мускатик. Да, ягода смачна, дуже щільна м'якоть, хрустка м'якоть, шкірка з'їдається. Смачна ягода, нічого не скажеш. І зовнішній вигляд такий привабливий, скажімо. І для власного вжитку вона доволі непогана, і на ринку, я думаю, така ягода буде користуватися попитом.